Новорічний фестиваль з футболу традиційно відбувся в місті Мукачево на території спортивно-оздоровчого комплексу ДЮСШ. Сьогодні ми проводимо новорічний фестиваль футболу. Це перший захід, який ми проводимо в цьому році в оновленому, як ви бачите, гарному спортзалі ДЮСШ. Приймають участь у нас 4 команди вік 2015-16 роки. Це у нас першокласники, для яких сьогодні перший футбольний, є такі команди, для яких сьогодні це перший футбольний захід. Цей масовий спортивний захід прийшов за підтримки всеукраїнського проєкту надання психологічної підтримки «Поруч». Ну, сам проєкт «Поруч» – це проєкт, який проводить Міністерство освіти і науки України разом з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ. Це програма направлена на підтримку, перш за все, звісно, дітей ВПО, яких у нас дуже багато на території Закарпатської області. Ця спільнота всесвітня, і зараз Україна потребує найбільшої підтримки, і тому проєкт «Поруч» має свої відділення у всіх регіонах України. Наша програма ініційована таким чином, що у нас є різні сектори, які в себе якби вміщують розвиток дитини в напрямку футбольному, також сектор психологічної підтримки, сектор медичної підтримки. Через руки нашої організації, починаючи з червня, прийшло більше, ніж 1500 осіб. 1500 тільки дітей, а ще й дорослі. Спорт завжди був важливою частиною здорового життя, але зараз для маленьких жителів міста він відіграє ще одну важливу роль – відволікає їх від воєнних реалій. В сучасних умовах, в умовах війни, я думаю, що для наших діток таких фестивалів треба потрібно побільше. Чому діти мають можливість трошки відволіктися? Зараз канікулярний період, щоб діти не сиділи вдома, знаємо, яка ситуація з освітленням, з теплом. Вони зараз мають чудову нагоду позмагатися. До турніру діти готувалися завчасно, відточуючи свої навики на спільних тренуваннях. Ми прививаємо любов до футболу через цікаві заняття, через працю з м'ячем, завжди, щоб вони були гралися і отримали задоволення від цього процесу. Чому? Координаційним якостям, технічним якостям, як так само ази футболу. У турнірі прийняли участь 4 команди дітей віком від 5 до 6 років з різних куточків Закарпаття. Діти просто в захваті від фестивалю. Розповідають, що дуже раді змозі бути учасниками цього заходу і змагатися з командами суперників. Нам дуже подобається, нам дуже класний. Він нам все подобає. Саме більше ми все надіємо на те, що ми виграємо. Мені тут дуже весело і в мене тут багато дуже друзів. Футбольний фестиваль залишив приємні спогади для всіх маленьких спортсменів, адже на цьому турнірі нагороду отримав кожен, хто взяв участь у змаганні.